Вітаю в прямому ефірі «Тема дня». Я Федір Бондар. 28 травня під час прямого ефіру програми «Дебати Миколаїв» до студії увійшов Сергій Коваленко, батько-вихователь дитячого будинку сімейного типу разом з двома дітьми. Він заявив, що один з гостей ефіру, перший заступник голови Миколаївської облдержадміністрації В'ячеслав Бонь, не виконав обіцянки щодо надання житла позбавлені батьківського піклування, яка виховувалася в цій родині. Чи припустимі такі способи вирішення проблеми? Чи дійсно були порушені права дитини, позбавленої батьківського піклування? Як можна владнати конфлікт? Про це говоримо сьогодні. В студії Сергій Коваленко, батько-вихователь дитячого будинку сімейного типу. Я вас вітаю. Вітаю. Ну і спочатку я пропоную відеосюжет із фрагментами того, що відбувалося в студії, а також коментарями очевидців, редакторів проєкту «Дебати Миколаїв». Будь ласка. Але чи свідчиться кількість про ні, ви зараз в прямому ефірі. Ага. Нічого страшного, тут же ж у вас дебати тут, правильно? У нас ідуть дебати, доброго дня. Хто ви, будь ласка, представте? Я хочу представитися, мене звуть Сергій Коваленко, батько-вихователь. У мене 13 дітей, я був не раз в цій студії, і що смерть. Розуміючи, що прямий ефір під загрозою, редакторська група «Дебатів Миколаїв» прийняла рішення вийти з прямого ефіру до владнання ситуації, яка відбувалася. Одразу в студію першою зайшла моя колега, редактор, перший редактор «Дебатів» Наталія Ічкалова. Коли ми пояснили людині, що камери вимкнені, ну, чоловік почав підвищувати тон. Я б навіть сказала, він був агресивний, тому що він постійно порушував особистий простір нашого гостя і підходив дуже близько. І оскільки був злий, мені доводилося весь час стояти між ними. Тому що відчуття, що зараз почнеться бійка, воно дійсно було. Цей чоловік, який зайшов у студію, висловлював претензії до чиновника, власне, до В'ячеслава Боня. Ми просили його, коли я вже зайшов у студію, ми просили його вийти зі студії і, дочекавшись завершення прямого ефіру, звернутися зі своїми питаннями до заступника голови обласної державної адміністрації. Зрештою, нам все-таки вдалося, я не знаю, яким чином вмовити людей, які увірвалися до студії, увійшли до студії, покинути студію. Подождіть, дождіться, поговорите, дайте нам доробити. Шкодую про те, що я тоді був надміру емоційний і говорив дуже голосно і теж на підвищених тонах, але повторюсь, ситуація була дійсно позаштатна. І редакторська група, яка відповідає перед замовником за ефір, прямий ефір, за видачу проєкту «Дебати Миколаїв», мусила щось зробити для того, щоб цей ефір врятувати. Ви можете поїхати прямо туди, в горисполком, облсполком? Я туди приїду вместе зі всіми дітьми. Пообіцяйте мені. Я со всеми дітьми туди приїду. У мене 13 дітей, 7 разів, одна з них от. Все нормально. Оставили її без жилья, пообіцяв мені, за 2 тижні питання вирішиться. Три місяці. Ви приїдете завтра туди, говорить, спокійно, зі всіми дітьми приїду. Ну, заснімемо нове кіно. Крики продовжувалися і в коридорі. Коли гість вийшов наш зі студії, крики продовжувалися в холі. Знов мені довелося стояти між чоловіками. Крики продовжувалися на вулиці. І лише зупинивши чоловіків, їм я сказала, щоб домовились, де і коли вони зустрінуться. Сергію, ви сміялися значну частину цього сюжету, але в мене до вас запитання серйозне. Чому ви обрали саме такий спосіб, і не лише такий спосіб, а і саме наш ефір для того, щоб розповісти про свої проблеми, про які ми ще поговоримо? Хорошо. Ізначально хочу представитися перед громадянами нашого міста. Я є батько-вихователь, у мене 13 дітей, 7 з них я взяв сирот. Это мы в 2009 году основали первый детский дом семейного типа. Да, я очень эмоциональный человек. Я думаю, что любой родитель, когда касается его ребенка, если его ребенка обижают, то вступится любой родитель, если это адекватный родитель. За 14 лет мы поставили Юлю на
А, коли отримали паспорт. Ми торкнемося трошки пізніше цих деталей. Будь ласка, хорошо. Чому саме наш ефір, чому саме такий спосіб? Хорошо. Получается, до выборов президента я сделал видеообращение к президенту, чтобы помогли там вопрос решить с газом по литовской машине. И основное было направление на то, чтобы выделили моей Юле жилье. Так как закон Украины предусматривает, чтобы детям-сиротам и позбавленным батьківського піклування выделялось жилье на основании закона Украины. Когда вышел этот сюжет, то Вячеслав Бонь в воскресенье вызвал меня к себе в кабинет. Ну, на что сказал? Давайте как-то это дело утрясем. Він вас запросив до нашої студії? Вот эту студию мені не запрашивал. Давайте все ж таки я спробую почути відповідь. А я ж відповідь вам даю. Даю вам відповідь. Але дуже розлого. Послушайте, он сказал, что в течение двух недель решится вопрос. То есть депутаты проголосуют и выделят ей либо гуртожиток, либо на Мира-3, Мешково-Погореловке, жилье. Депутаты куда мы поехали? Сельской рады. Да. Я ему поверил. Потом он ушел в отпуск на месяц. Потом он вообще игнорил меня. И, в общем, прошло три месяца. Как вы думаете, две недели пообещал, а прошло три месяца. Я узнаю, что он здесь на студии. Я сидел в холле. Як саме? Ну, як інтернет саме. Є. В інтернеті. Тобто ви бачили анонс, що він буде у нас? Конечно. Він не вперше. І коли був вже третій сюжет, так зрозумів, третій батл, або як він називається, на що було сказано, що почуємо кожного, то есть дзвоніть, обращайтесь, які є вопроси. На вот тему програми. На тему програми? Іменно... Яка тема програми? Тема програми була громадські організації, громадські об'єднання. Я маю на увазі, що ну, пропоную завжди звертатися на тему. Я хотів, щоб Бонь Вячеслав при всьому Ніколаєві в ефірі сказав мені, що він відповідає за свої слова, як він сказав мені в своєму кабінеті. Я відповідаю за свої слова. Якщо я сказав, то зроблю. І от я зайшов і сказав йому, скажіть, пожалуйста, при всьому Ніколаєві. Ви не знаєте, що Вячеслав Бонь приймає в своєму кабінеті, в обласній державній адміністрації? Я ж вам чому говорю. Чому саме? І ще раз говорю, в течені трьох місяців він мене повністю ігнорив, телефону не брав, взагалі зі мною не хотів пересікатися. Тобто ці дві тижні розділилися на три місяці. Він мені постійно говорив, щоб я не виставляв різне відео проти Петра Порошенка. Тому що, смотри, то... То есть давал понять, что с жильем тогда вопрос не решится. Понимаете? Ну, вы знаете, как наши власти работают. Вы можете рассказать, у нас еще трошки часу будет. А что мне рассказывать? Я все это записал на... Я пропоную зараз переглянути сюжет, который сьогодні відняли наші колеги Анета Рашевська та Євген Сержук. Вони спілкувалися із вашою родиною. Так. А також із, ну, побували в Мішково-Погоріловому, і також є матеріали звідти. Сюжет довгенький, але, я думаю, необхідно це все передивитися, і, можливо, якісь питання відпадуть. Будь ласка. Юлія Колесник, 23 роки. З 11 вона виховувалась у дитячому будинку сімейного типу Сергія та Ірини Коваленків. Коли дівчині виповнилось 18, постало питання отримання соціального житла. 5 років ми намагаємося, стукаємося двері, пишемо листи, але всюди одна відповідь – або немає грошей, або немає порядку розподілення цих грошей. У Юлії статус дитини, позбавленої батьківського піклування. 9 років вона жила зі своєю матір'ю. Мама дуже пила. Сталося так, що від холоду я втратила можливість ходити. Потрапила до лікарні, де були проблеми з серцем, і з лікарні мене моя мама не зібрала. У 9 років потрапила у дитячий будинок, і після цього вже в 11 у сім'ю. Мати Юлії зникла безвісти. А кімнату в гуртожитку, де дівчина прописана, приватизована іншими людьми. Юлія та її прийомні батьки звертались до Миколаївської обласної державної адміністрації, соціальних служб, органів опіки та піклування, та навіть до адміністрації президента України з проханням допомогти у вирішенні її житлової проблеми. Їм було запропоновано кілька варіантів.
початку березня цього року. Вони хто? Це заступник губернатора Миколаївської області Бонь В'ячеслав Валентинович та сільський голова Мішково-Погорілівської сільської ради Ботанін, забув як його ініціали. В принципі, вони нам показували цю землю, тобто сам Ботанін нас, в принципі, сказав, що є такий учасник. Ботанін нас сюди привіз, показав його, там, спитав, чи подобається нам, чи там підходить нам. Звісно, ми сказали, це набагато краще, ніж та кімната, яку немає часу, коли її залишать та амбулаторія, коли вона перейде, там, і ми зможемо заїхати туди десь через рік, мабуть. То вони запропонували цю землю. Звісно, ми погодилися, сказали, так, нам це підходить, це краще, ніж та кімната, і з цього моменту, майже як три місяці, ми чекаємо, доки там щось зрушиться з місця. Питання передачі Юлії Колесник будинку в Мішково-Погоріловому за адресою Мира 3 було винесено на сесію Погорілівської сільської ради, яка відбулася навесні. По-перше, це не сільська рада запропонувала земельну ділянку, а згідно звернення громадянки Колесник Юлії в дівчинстві Афанасьєвої, прошу вас виділити мені для проживання дом по адресу Міра 3 в Мішково-Погорілово, так як я маю статус лишений родительської опіки і є матір'ю двох малолітніх дітей. Тобто, по-перше, громадянка звернулася до нас з пропозицією чи з питанням надання їй будинку по Міру 3, а не сільська рада з пропозицією виділити земельну ділянку. Це по-перше. Це дві різні речі. Почалося все зі звернення обласної державної адміністрації до сільської ради про те, що є громадянка Колесник, яка має статус позбавленої дитини, позбавленої батьківських прав і має право на соціальне житло, скажімо так. І тому Бонь В'ячеслав Валентинович звернувся від імені адміністрації обласної, звернувся до сільської ради винайти можливість надання цього житла. По-перше, житла соціального у нас немає на даний час. Є тільки облік людей, які потребують покращення житлових умов і, скажімо так, перелік осіб, які мають право на пільгове житло від держави. Це сироти і позбавлення батьківських прав. Тому ми пішли на зустріч і нами було розглянута можливість надання житла. Перше, у нас будується нова амбулаторія. І те приміщення, яке було раніше гуртожитком, зараз розміщується амбулаторія з 2000 року. При переїзді на нове місце дислокації амбулаторії ми планували з депутатами в рамках соціального розвитку села надати це приміщення саме для дітей, які потребують покращення. Щоб не було ніяких інсинуацій, якихось там коливань, якихось там лобі, інтересів депутатів чи таке інше, ми віддаємо під соціалку. Це було. Але це перспектива. Амбулаторія ще будується. І тому на сьогодні надати ми можемо тільки потенційно. Пізніше питання розглядали і на позачерговій сесії Мішково-Погорілівської сільської ради. Тоді депутати вирішили. Враховуючи всі факти, які будуть встановлені за момент перевірки цього питання, ми не затягуємо рішення цього питання. Воно було вирішене. На обласну державну адміністрацію відповідь офіційна рішення сільської ради прийшла. І рішення виконавчого комітету ми відправляли і Боню особисто на адміністрацію, і вам особисто замовним листом. Рішення було, що ми при детальному вивченні цього питання порушуємо три норми законодавства. Перше, це те, що зробили юристи. Перше, це вік громадянки Колесник Юлії, яка першим пунктом порушує. Ми не маємо права надавати на сьогодні житло людині, яка перейшла в вікову категорію. Друга черга на получення соціального житла в особі 9 дітей, четверо з яких мають вік до 19 років. І третє, повна невідповідність згідно Житлового кодексу будівлі за номером Миру 3 санітарним та технічним нормам, які повинні бути дотримані при передачі соціального житла громадянки Колесник. Цей дом, його вважати домом неможливо. І згідно чинного законодавства, коли ми детально стали вивчати норми Житлового кодексу, де чітко прописано, що соціальне житло повинно відповідати вимогам житлового та санітарно-технічного стану, згідно норм Житлового кодексу. Там повинні бути комунікації, вікна, двері, опалення і таке інше.
цей дом повністю не відповідає цим нормам. В прямому ефірі тема дня. Як щодо цих доводів, цих тез? Ну що сказати, якщо не лукаве, то не лукаве. Тобто, розказували одно, а зараз розказали зовсім все інше. Я перед тим приходив до нього і говорив, слухай, ну треба допомогти дитину. Дитя залишилось без свого жилля. Тобто, там, коли вона прожила зі своєю матір'ю, вона прописана в Мішково-Погорілівці. Потім мать її зникла, потім вона попала в нашу сім'ю. Тобто, держава обов'язана була зберігати за неї жилля. В 16 лет, когда мы получили паспорт, нам власти сказали, становитесь на очередь, мы обязательно выделим ей квартиру на основании закона. Мы им поверили. Мало того, что лишили ее своего, так еще ничего и не дали. И как вы думаете, коли как вам, мне, как отцу? Коли вам пропонували чи обіцяли, вам це робили із указанням нормативних якихось актів, тобто, що вона конечно, офіційно має конечно. На це право. Це не просто обіцянка. Ви ж бачили кучу бумаг, тільки що показали. Не просто обіцянка. Тобто, це закон України, де передбачено, що дітям, сиротам і позбавленим батьківського піклування повинні виділити жилье. На тот момент, если бы выделили гуртожиток, когда она не была замужем, вопрос был бы уже закрыт. Ничего бы этого не было. Сейчас, на данный момент, она снимает жилье. У нее двое детей, сейчас ждут третьего. А теперь он мне рассказывает, что уже 23 года поезд ушел. А когда ему задал вопрос, почему она лишила своего жилья, которое было за ней, на что мне ответил, ну, во всем виноваты попередники. Это любимая фраза по ходу всех наших властей. Вы кого цитуете зараз? Батаніна. У нас є кілька коментарів від чиновників. Сьогодні Катерина Лисюк та Сергій Кропят поспілкувалися з ними. І спочатку пропонуємо, власне, того, до кого ви зверталися в цій студії. Перший заступник голови Миколаївської облдержадміністрації В'ячеслав Бунь. Пару місяців тому до мене звернувся батько багатодітної родини. Коваленко Сергій, він розповів, що є певна проблема, у нього є донька прийомна 95-го року народження, що вона проживає в скрутних сімейних обставинах, ну, немає свого житла, вона проживає разом з чоловіком, з дитиною, вони не мають власного житла. Вона мала статус особи, позбавленої батьківського піклування. У дівчини, дівчина колись проживала з матір'ю, матір була лишена батьківських прав, і після цього вона зникла безвісти. На жаль, так законодавство у нас прописано, що якщо хтось, батьки пропали безвісти, то дитина вона не вважається сиротою, вона вважається дитиною, яка позбавлена батьківського піклування. На сьогоднішній день у нас, починаючи з 2017 року, працює державна програма, яка саме для дітей-сірот підрозуміває закупку квартир по досяжності її певного віку, але не старше 23 років. Але, ще раз говорю, воно розповсюджується на дітей-сирот. І зараз Кабінет міністрів розглядає питання щодо того, щоб розширити цю програму і на дітей, позбавлених батьківського піклування. Але пані Юлія, вона вже досягла 23-річного року, тому навіть якщо ці зміни будуть прийняті, вона під дію цієї програми не попадає. Є ж можливості допомагати не тільки в рамках державної програми. Тобто ця дівчина, вона стоїть на черзі Мішково-Погоріло, там, де вона колись була прописана зі своєю матір'ю. Але, звісно, вона там далеко не перша в черзі, і тому вона не попадає під першочергове отримання житла. Але все ж таки, розуміючи всі складні обставини, я зв'язався з сільським головою, я попросив посприяти. Я особисто з'їздив, з ним поспілкувався, ми подивились, що можна запропонувати для цієї сім'ї. І взагалі-то, я думаю, що питання, не думаю, я впевнений, що питання би вирішилось, тому що депутати, вони повійшли в положення справ, я думаю, що не пішли б на зустріч. Але, коли, як і обіцяв, сільський голова виніс це питання на розгляд сесії, приїхав Сергій Коваленко,
почав хамити депутатам, подостав телефон, сказав, я розповідаю зі слів сільського голови, що він почав знімати депутатів, сказав, я зараз піду зніму там ваші там машини, ще щось покажу, як ви живете, як ви відмовляєте сиротам. І почав просто десь погрожувати, десь давити на депутатів. Ну а депутати – це люди, які самостійно приймають кожен рішення. І звісно, що по цьому питанню вони настайно відмовили. Я вважаю, що навіть якщо ти відстоюєш там свої права, інтереси, права своєї сім'ї чи близьких з тобі людей, чи якісь суспільні, але все ж таки принцип етика, вона підрозуміває те, що ти не повинен цим порушити інші права. А тут з одного боку було телебачення, у якого є свій план ефірів, да? У якого є свої запрошення. Була також людина ще одна, яка запрошена на цей ефір, яка хотіла задати певні питання, поставити їх там перед облдержадміністрацією, перед глядачами. Але вона це не змогла зробити, тому що було забрано певний час цього ефіру. Я все ж таки хотів розділити питання вашої поведінки і питання законності або незаконності рішень щодо Юлії. Чи готові ви почекати те, про що говорить В'ячеслав Бонь, що можна знайти все ж таки можливість, але не так терміново, я так зрозумів? Ви зараз побачили всю роботу депутатів і самого В'ячеслава Боні. Він не депутат. Я просто говорю за депутатів і за Боню. То есть они дали ответ на свои действия, как они работают. Вот это их работа. Депутаты, естественно, что они хотели? Чтобы им отстегнули денег, тогда бы они быстро, дружно все проголосовали. Что тут было непонятно? Они вымогали от вас гроши? Нет, они не вымогали гроши. Но думаю, если бы им предложили, они бы быстренько приняли. Это припущение. А это работают так все депутаты, и это уже всем известно всей Украине. Чтобы нажать кнопку. Про всіх батьків-вихователів усіх дитячих будинків, правда? Я буду захищати інтереси своєї дочки. Юля, я тебе люблю. Артур, я тебе люблю. Надя, Серега, зятьки мої і всі мої діти. Знаєте, я буду горою стояти за своїх дітей. Ви готові почекати, чи тільки зараз, негайно? Негайно і зараз. Тому що вже чекали, виходить, їй було 11, зараз їй 23. Тобто, мать у нього пропала в 9 років. На основании закона через 6 лет ее уже должны были поставить на статус сироты. Чего не сделали власти. Если бы они сделали... Вы кажете, 3 месяца тому обещали за 2 тижні, и эти 3 месяца вы уже просто не можете ждать. То, что началось 3 месяца назад, я просто уже решил ускорить этот процесс. Уже крик души просто был. Просто крик души. Сколько уже можно терпеть их обещанки? Одни балачки с их стороны были. И они дальше продолжаются, вы это видите. Та и народ это видит. Ще один коментар. Ірина Пономарьова, начальниця служби у справах дітей Миколаївської облдержадміністрації. Будь ласка. Відповідно до житлового кодексу, якщо у дитини немає власного житла, то в 16 років таку дитину можуть поставити на квартирний облік за первинним обліком. При кожному сільській раді створені такі створені квартирні обліки. І якщо є житло, наприклад, соціальне житло або якийсь будинок залишився, то сільська рада може виділити або у власність, або надати як соціальне житло. І дитина після 18 років, а це вже не дитина, це вже особа з числа дітей-сиріт, дітей позбавлені батьківського піклування, має право на житлове це приміщення. За роки незалежності України таких випадків було дуже мало, коли саме орган опіки піклування виділяв житло для таких осіб. Але з 2017 року держава виділила субвенцію з державного бюджету на придбання саме соціального житла. А в 2018 році це вже були і власні квартири. На придбання соціального житла було в 2017 році виділено 19 мільйонів на Миколаївську область. І в той же час ми придбали і 27 квартир соціального житла для дітей-сиріт та дітей позбавлених батьківського піклування та 3 дитячі будинки сімейного типу. У 2018 році на Миколаївську область було виділено 43 мільйони державної субвенції на отримання, на купівлю житлових будинків для дитячих будинків сімейного типу та придбання житла саме для дітей-сиріт. В порядку було чітко зазначено, що тільки діти-сироти можуть отримати у власність таке житло. Але
Юлія у нас не підходила під цю категорію, і, звісно, що їй такого житла не було виділено. В порядку реалізації цієї субвенції було чітко зазначено, що мають право всі діти-сироти, але до 23-річного віку. В цьому році, можливо, цей вік буде збільшено до 23 включно. Сімейний статус, звісно, що не має ніякої важливості. Саме головне – це перебування на квартирному обліку і бути в цьому квартирному обліку першим, одним із першим для отримання цього житла. Є відповідь, коментарі? Звісно. Этот вопрос можно решить. Ну, сколько она сказала? 24 миллиона, да, или 40 с чем-то миллионов. Такие суммы колоссальные просто. Тут всего лишь вопрос... Эта сумма была названа на... Я знаю, на общее ДБСТ, до детей сирот, да. Это трошки иншая категория. Вот сейчас, на данный момент, меня сейчас услышал как бы весь Николай, меня сейчас услышали все службы, меня сейчас услышала вся Украина. У меня сейчас крик души, я даже сейчас обращаюсь напрямую к нынешнему президенту Зеленскому. Пожалуйста, помогите нам с этим вопросом, будь ласка. І хочу для наших властей, це вже фінал у нас. У нас є ще один коментар, і я хочу все ж таки знову таки спитати, чи готові ви почекати. Знову йдеться про те, що, можливо, з'явиться можливість. Почекати скільки вже чекати можна? Поки ця власть міняється. Завтра ви... Бонь вже не буде роботи, прийде друга власть. Скажет... Без запрошення, що ще ви можете, я не знаю. Давайте встретимся. Бонь сказал, что 11 числа он готов со мной встретиться, так съесть за чашечкой кофе и пообщаться. Давайте пригласим службы сюда николаевские, мэра, там, Юлию Викторовну пригласим, исполнителя. Вы кого зараз процитовали щодо это чашечки кави? Юлия Викторовна... Не-не-не, щодо чашечки кави вам хтось пропонував так посидіти? Ну, я думаю, в вашій студії можна випити чашечку кави. І з собою. І пообщатися. З собою треба взяти. У нас є ще один коментар, і потім будемо підбивати підсумки. Давайте. Оксана Ільчієва, директор департаменту соціального захисту населення Миколаївської облдержадміністрації. Ця родина отримує кожного місяця компенсацію, отримують батьки і діти. Да? Враховуючи те, що є така можливість, да, і фактично ті кошти, які відшкодовуються батькам, йде сплата до Пенсійного фонду України, що дає можливість зберегти стаж роботи, так би мовити, да, зберегти сплату ЄСВ саме для цих батьків. Таким чином сім'я отримує на батьків і на дітей більше 32 тисяч гривень, 32 тисячі 837 гривень. По більше 4 тисяч отримують батьки, а всі інші кошти йдуть не на дітей. Окрім цього, ця сім'я отримує субсидію. Тобто, ти чим можемо допомогти, да, допомагаємо цій сім'ї. Хочу сказати, що в різні періоди субсидія складала різну суму, але починалася на десь від 4 тисяч гривень, іноді була 7 тисяч гривень, тобто десь середній розмір субсидії, яку отримала сім'я, було 5 тисяч гривень на місяць. Окрім цього, ви знаєте, що в цьому році розпочалася така програма урядова щодо підтримки багатодітних дітей, і в тій сім'ї, в якій є 3 і більше дитини, на третю дитину йде державного бюджету йде субвенція. В цьому році це 1700 гривень, тобто додатково ще ця родина отримує 1700 гривень кожного місяця, враховуючи те, що вона є багатодітною. Окрім цього, оскільки родина проживає в місті Миколаєві, щороку Миколаївська міська рада видає допомогу, одразу матеріальну допомогу. Хочу сказати, що так само ця сума була різним в різні роки, але вона сягала від 5 тисяч гривень до 25 тисяч гривень. Тобто таким чином можна сказати, що всі можливі компенсації, пільги, державні допомоги і так далі, ця сім'я отримує. Тобто повністю вона є забезпеченою. Ви бачите, що суми, в принципі, не такі маленькі, про які інколи йде мова від батьків. Справедливості ради щодо можна? Того, що всі однакові можна? І як по поводу, завжди по поводу 32 тисяч. Це вони люблять, звісно, власть це робити. Якщо ви з математикою дружите, давайте 32 тисячі розділимо на 12 чоловік і на кожен день. Ну, це вже вдома можуть телеглядачі це зроблять. А по поводу... Скільки зараз дітей з вами проживає? 10 і нас двоє, 12 чоловік. Зараз у вас 12? Да. Ну, в общем, дітей у мене 13, троє вже взрослих, четверо внуків. А по поводу субсидії, вот тут вона вже, звісно, у мене є всі доказательства того, що в субсидії нам відказали і прийшов счет на 32 800. Що нам прийшлося заплатити? Після цього, коли я устроил вот этот вот, как бы, и за Юлю, и за субсидию, когда я обратился к президенту еще предыдущему.
то этот вопрос быстренько начали решать и выделили мне субсидию. На данный момент мне выделили сейчас 11 тысяч гривен с того момента, когда ее дали в том месяце. И сейчас мне пришел счет на 10 800 за газ. И мне уже угрожают, что мне сейчас отключат газ, так как я не оплатил. А почему я не оплатил? Потому что Горгаз еще не заключил договор с Ощадбанком. Круг замкнулся. Так что пускай они за свои субсидии говорят кому-то другому. Дякую. Да. Ваш вчинок, Сергій, змусив нашу команду Суспільного зробити певні висновки. І те, що ми дали вам можливість висловитися в цій програмі, не значить, що ми заохочуємо людей приходити до нашої студії без запрошення. Заходи безпеки на території Миколаївської філії вже посилені. Але ми, як і раніше, готові до діалогу з вами, шановні глядачі. Телефонуйте, приходьте, ми працюємо для вас. Фінал можна? І що? Можна? Дуже небажано. Буквально секунду. Да. Минута. Одна минута. Нема. Я хочу 10 секунд. 10 секунд. Хорошо. Ісая, глава 10. Горе тим, которые поставляют несправедливые законы и пишут жестокие решения, чтобы устранить бедных от правосудия и похитить права и у малосильных из народа моего, чтобы вдов сделать добычу своей и ограбить сирот. Дякую. Навіть це ви змогли зробити у нас в студії. На все добре.